Крилата ракета ЗМ-54 «Калібр», довжина ракети від 6 до 8 метрів, маса 1800-2300 кілограмів, з яких бойова частина від 200 до 450 кілограмів. Можуть вражати об'єкти на відстані від 200 до 2500 кілометрів. До цілі летить на наднизьких висотах 10-20 метрів над поверхною землі. Надзвукова швидкість означає, що звук ракети в зоні ураження буде чути разом з вибухом. Коли почув звук, вже не буде часу сховатися в укриття. Почувши сигнал тривоги, іди в укриття, показуй приклад дітям, будь відповідальним, збережи життя.